Лідери вітчизняного бізнесу, засновники та керівники компаній та брендів, відомі українці і селебріті. Усіх об'єднав яскравий вечір. У Києві нагородили переможців всеукраїнської бізнес-премії «Кабінет Бос ТОП-50». Як говорив Вільям Джеймс, в будь-якому ділі найважливіше – це віра в успіх. Іменно тому ми тут. Ми віримо в те, что, консолидируя знания предпринимателей Украины, мы можем достичь общего успеха. Это прекрасная площадка для общения, для того, чтобы не просто мы показали, кто чего достиг, а для того, чтобы мы друг друга учились. Організатори впевнені, що справді успішних людей не можна зупинити жодною кризою. Вони перемагають, отримують нагороду і прагнуть більшого. Цей захід дає можливість не тільки подивитися назад, а більше дати можливість глянути наперед в своє майбутнє. Я сам з невеличкого містечка Слов'ян з Донецької області. Я хочу своєю присутністю тут показати, що можна досягти успіху. Можна досягти успіху саме в сільському господарстві. Тож цього вечора сяяли усі – гості, артисти на сцені, а особливо лауреати премії «Кабінет Бос ТОП-50».